В Одесі пройшов чемпіонат України з таеквондо. Після затяжної карантинної паузи спортивний комплекс Міжнародного гуманітарного університету, що на 8-й станції Великого Фонтану, знову відкрив свої двері для спортивної молоді України. Привітав учасників заходу президент Одеської юракадемії та Міжнародного гуманітарного університету, почесний громадянин міста Одеси та Одеської області Сергій Ківалов. Я вважаю, що це дуже важливо, щоб ми розвивали всі види спорту. Очень важно, чтобы мы развивали такой молодой вид спорта, как таэквондо, потому что он сегодня молодой, динамично развивающийся и зрелищный вид спорта. Посмотрите, какие дети. И знаете, в Одессе мы впервые проводим такие соревнования. Мы проводили чемпионаты Европы, и мира и Украины по различным видам спорта. А вот такой вид спорта, который сегодня привлекает детей и молодежь, таэквондо, это, наверное, очень престижно в целом для всех. Согласовано с Министерством молодежи и спорта, что они выбрали именно наш спортивный комплекс и наш город Одессу. Я думаю, что это хорошее сотрудничество между негосударственным высшим учебным заведением и Министерством молодежи и спорта. Результат мы видим налицо. Організаторами чемпіонату виступили Всеукраїнський союз таеквондо і його представництво в Одеській області, а також обласне управління фізичної культури і спорту. З багатьма спортивними організаціями, що представляють різні напрямки бойових мистецтв, Одеська юридична академія та Міжнародний гуманітарний університет співпрацюють досить давно та проводять велику кількість спортивних змагань. Чемпіонат України з таеквондо проводиться вперше. Проте плани на подальшу співпрацю з одеським представництвом Всеукраїнської спілки таеквондо вже побудовані, адже розвиток спорту в Одесі – спільна мета. Я відверто перший раз в Одесі, так, про цей комплекс дуже багато чув, але чутки – це одне, те, що я побачив, це дуже мене вразило. Дуже високого рівня, високої якості. У мене нема слів, я вважаю, що такі комплекси мають будуватися по всій державі. Позиція міністра молоді та спорту – спорт попри карантин не має зупинятися. Його зусиллями було внесено зміни до відповідних нормативних правових актів, що дозволило проводити попри обмеження офіційні спортивні змагання, а це ті змагання, що входять до єдиного календарного плану. Тому ми вважаємо, що такі заходи мають проводитися, мають приділятися їм увага з боку центральних органів влади. Ісходя з свого 14-літнього досвіду організації всеукраїнських соревновань, хочу сказати, що можна дати високу оцінку спортивному комплексу Міжнародного гуманітарного університету. И на сегодня действительно это современный комплекс, современное покрытие, система отопления, вентиляции. Отдельная благодарность Сергею Васильевичу Кивалову за, по сути, смелое решение принять такие масштабные мероприятия в своем спортивном комплексе, потому что, я понимаю, руководитель должен быть уверен на 100% в своих подчиненных и в своем помещении, что оно будет соответствовать всем требованиям. У минулому році була проведена масштабна реконструкція спортивно-оздоровчого комплексу Міжнародного гуманітарного університету на 8-й станції Великого Фонтану. Заміна покриття, установка сонячних колекторів, утеплення, нові комунікації та трибуни, розвиток спортивної інфраструктури міста – пріоритетна задача, підкреслює Сергій Ківалов. Тут вже ніхто не претендує на жилий комплекс. От ми взяли, построили спортивний этот комплекс і відкритий стадіон, два футбольних поля, баскетбольний площадка, волейбольная площадка, тренажерный зал. И вот этот открытый. Сейчас постепенно, начиная с конца мая, мы переходим на открытые площадки, а здесь проводить соревнования по бадминтону. Это олимпийский вид спорта. Ведь развитие спорта, особенно массового спорта, это стратегическая задача нашего государства. Если занимаются дети спортом, значит они будут здоровыми. Если они будут заниматься спортом, они будут успешными. Вот мы хотим, чтобы они были и здоровыми, и успешными, и перспективными, потому что для этого мы и строили все то, что вы видите сегодня здесь, на берегу моря. Більш того, з нагоди 30-річчя незалежності України буде відкрито ще один новий спортивний комплекс Міжнародної школи Одеса, який також прийматиме всеукраїнські та міжнародні чемпіонати. Это будет показательная спортивная школьная площадка, и мы покажем, какая она должна быть и к чему нужно стремиться. Я думаю, что это, наверное, очень важно, чтобы мы строили спортивные площадки, спортивные комплексы,
И чем больше их будет в нашем городе, больше детей будет заниматься спортом. Мы создадим условия и заберем их с улицы. Пусть они лучше вот здесь, на этих площадках находятся. Таэквондо – это универсальный вид спорта, который в себе объединяет и моральные, и физические качества. Поэтому таэквондо можно считать по праву прикладным видом спорта для всех силовых структур Украины. И большинство наших воспитанников успешно поступают в высшие учебные заведения системы МВД, высшие учебные заведения других правоохранительных органов, юридические университеты. Я хотела бы сказать и могу сказать на самом деле, что в Одессе действительно сейчас наблюдается развитие спортивного духа, развитие спортивной культуры. И я сама из Днепропетровска, из Днепра. То, что я вижу, буквально находясь в районе спортивного комплекса, это то, что здесь элементарно гораздо больше людей выходит на улицы и занимаются спортом. Поэтому да, мне кажется, что Одесса – это спортивный центр Украины. На чемпіонаті зібралося 360 учасників з усіх областей України. Найбільші команди представлені з Одеської, Київської та Івано-Франківської областей. Змагання проходили в різних вікових категоріях. Наймолодшим спортсменам всього 6 років. Я в 6 років в першому класі к нам в школу прийшли просто показати, що таке таеквондо. Мені подобалось, я почала ходити і дуже заінтересувалася цим. Я вже займаюся 5 років. Мне очень нравится этот вид спорта. Меня родители отдали 4 года на тхэквондо, и мне понравилось там заниматься. Я вот занимаюсь уже 6 лет, и вот себе зеленый пояс достиг. Я сегодня уже участвовала, мне очень понравилось, понравилось соревнование. Я выиграл 2 боя, а третий проиграл. Я выбрала тхэквондо, потому что это смесь всех видов искусств, так, бокса, кикбоксинга, карате, ну и в целом подходит для девочки. Папа вообще хотел, чтобы я занималась боевым искусством, но мне нравилось драться. Тут классно, интересно, зал хороший. Если сравнить с теми залами, где мы были на соревнованиях, то это прям очень хороший. Змагання завершилися, переможці отримали свої відзнаки. Спортивний календар на весняний та літній сезони на базі спортивних комплексів Міжнародного гуманітарного університету та Одеської юридичної академії вже майже повністю розписаний. А отже, вже скоро Одеса готується зустрічати нові чемпіонати як регіонального, всеукраїнського, так і європейського рівня. Виховання спортивної та здорової молоді – запорука сильної держави.